Рік без окупантів, оренне свавілля та міністр у Хмельницькому. Це те, чим жила Україна та Хмельниччина останні 7 днів. Це підсумки тижня на телеканалі «Ексклюзив». Рік без окупантів. 13 червня 2014-го Маріуполь став першим великим містом, у якому замінили так званий ДНРівський триколор українським стягом. Вояки полку Азов рано вранці здійснили спецоперацію, знищили опорні пункти сепаратистів. Тоді обійшлося без жертв серед мирного населення. Та навіть через рік Маріуполь залишається ласим шматком для ворога. Тому азовці і зараз стоять на сторожі спокою містян. Минулої суботи наша Вікторія Спринчак дізнавалась у Маріуполі, як живеться звільненим та визволити. Ну, все началось где-то в полчетвертого утра нас разбудили, четыре мы собрались, и где-то в полпятого утра все началось. Что, это первый бой был, такой, ну, как бы, сейчас он кажется несерьезным, но тогда он нам казался серьезным. Это сейчас уже там ночью прошли. То. Начали зачищать, ну, саму зачистку проводить. Да, отстреливались они, я помню эту фразу, русские не сдаются, но когда пряник выехал, начал работать, они быстро сдались. Буремні події 13 червня минулого року боєць із позивним «Монах» пам'ятає, як сьогодні. Це був його перший бій з озброєними до зубів бойовиками ДНР. Тоді ще доброволець без військового досвіду за плечима. Він без вагань пішов визволяти приморське місто від російської лихоманки. Я не был никаким спецназовцем, не военным. Никто из наших не был никаким военным. Ни раньше, ну как, с военной частью никто нигде не был связан. Просто люди понимали, если не мы сейчас, ну, не мы сейчас начнем, ну, освободим или пойдем просто вперед, никто не пойдет. Тогда армия была разрушена, ну, все было крахом. Бійці полку Азов пішли у повномасштабний наступ і завадили маріонетковій республіці поглинути місто. Азов звільнив Маріуполь, Азов відстояв Маріуполь в кінці минулого літа, Азов провів єдину за великий останній час успішну наступальну операцію взагалі з української сторони і відтіснив сепаратистів до Широкіно. Автоматні черги та вибухи, що греміли тоді на площі Леніна, а тепер вже свободи, змінилися на тихе та мирне життя. Ще минулого літа незаконні збройні формування зажадали захопити владу у Маріуполі. Втім, зазнали краху. Відтоді південний форпост України став символом патріотизму та незламного духу боротьби з проросійськими загарбниками. Українська символіка, патріотичні пісні та усмішки місцевих. Визволення від сепаратистів тут чекали, як ніколи. Когда были по ДНР, особенно в центре города, все было закрыто, а сейчас мы живем нормально, ну, как положено. Ну, Мариуполь мирный, конечно же, намного лучше, чем когда, ну, там какие-то протесты сепаратистские. Конечно, он лучше, когда мирный, когда люди ходят, улыбаются, а не ходят, плачут и бегают, говорят, нас убивают. Житель Маріуполя Петро Овчаренко прийшов на площу Свободи подякувати азовцям за мир. Життя у ДНР він згадує як суцільне жахіття, яке колись було реальністю. Були ужасні события. Життя була дуже тяжела. В тому сенсі, що ми сиділи і чекали, коли прийдуть нас, почнуть або в ями бросати, або питати, або виганяти, або вбивати. Ну, слава Богу, обійшлось. Спасибо ребятам. Його неабияк обурюють прихильники так званого російського миру, які розпалюють в Україні війну. Каже, своїми сепаратистськими настроями приносять лише смерть, сльози та руйнування. Одно непонятно, якщо Моїсей 40 років водив свій народ, для того, щоб вони поняли, проснулись і очнулись, то скільки потрібно водити наш, извиняюсь за выражение, Донбас, для того, щоб вони зняли шори, наконец-то, зі своїх глаз, проснулись, очнулись. Звільнити усю окуповану терористами територію прохають місцеві у командира полку Азов Андрія Білецького. Адже бойовики навіть сьогодні намагаються порушити і без того хиткий спокій у Маріуполі. Напередодні річниці визволення вони підірвали газопровід Краматорськ-Донецьк. В результаті мешканці міста на кілька днів залишилися без газу. Бідкаються ДНРівці їм як кістка посеред горла.
А наступление Украины, вообще это может быть в ближайшее время? Мы уже все ждем. Вся Украина может подняться. Завтра, если будет наступление, пойдут все. Я подниму, все мы пойдем. Я могу сказати, а затягивание конфликта мы уже заколебались. Я могу сказать наступное, что Азов и без Збройних сил України по команді міг би дійти до кордону на нашому південному секторі. Пригадують маріупольці і страшні події 24 січня цього року, коли бойовики із реактивної артилерії обстріляли східний мікрорайон міста. Внаслідок теракту загинула 31 людина, близько 100 поранено. Зруйновані та посічені снарядами будинки все ще нагадують про ту криваву дату. Вибухи нещадної сили досі перед очима у очевидців. Кошки по потолку бігали, ну, к землі давило, от якась сила давила к землі. Ну, це не передати. Жителі мікрорайону Східний живуть у постійному страху. Сюди добре чутно канонаду та крик артилерії. Вже за кілька кілометрів від їхніх будинків точиться справжня війна. Слышно, як стріляють. І... Таке перемир'я, да? А нет, молотят каждый день, ну через день, ну и вы сейчас слышно, что тяжелое орудие аж вздрагивает. А здесь же вот буквально через 2-3 километра уже море, угу. И оно по воде эхо отходит. Там, в кількох кілометрах від Маріуполя, тримають оборону бійці полку «Азов». Вони активно дають відсіч терористам, захищаючи спокій та мирне небо усіх українців. Чоловіки запевняють, допоки вони на своїх позиціях, у тилу можна бути спокійним. З Маріуполя Вікторія Спринчак, Тетяна Очеретнюк, Олександр Галянт. Спеціально для телеканалу «Ексклюзив». Смертельна повінь. Та це не Тбілісі, а Хмельницький. На початку тижня у місті пішов довгоочікуваний дощ та приніс він не лише прохолоду, але й трагедію. Вкотре не спрацювали комунальні системи водовідведення. Величезну калюжу по Львівському шосе потрапили колеса автівки, яка везла щойно одружену пару. Чоловік загинув на місці. Що ще має статися, аби міська влада почала працювати, з'ясовував Максим Посполіта. Проблема із затопленням декількох вулиць після кожного сильного дощу не може вирішитися впродовж декількох років. Картина щороку одна – затоплення підвалів, приватних будинків, вулиць та автомобільних доріг. Попри обіцянки міської влади, проблема так і залишилась. Велика кількість води не в позубам ні комунальникам, ні системам водовідведення. Зробити водовідведення, хоча там є водовідведення, може додати ще пару каналізаційних стоків, щоб більше, скоріше сходила вода, так як вода стікається з вулиці Кам'янецької, з вулиці Сковороди під цей міст, під цю транспортну розв'язку. Під час останнього дощу негода забрала життя однієї людини. Водій та пасажирка потрапили в лікарню. За словами свідків дорожньо-транспортної пригоди, автомобіль, який рухався по вулиці Толстого через транспортну розвилку, потрапив під потік води. Він і викинув транспортний засіб на зустрічну смугу, де рухався автобус. Наслідки ДТП жахливі. На транспортній розв'язці там було дуже багато води, сантиметрів 40. Водій, не знаючи дороги, бо не місцевий, з невеликою швидкістю рухався десь до кілометрів до 60. Його понесло, поток води попав. Місцева машина перед ним йшла, яка притормозила, він чуть лівіше йшов в другому ряду. Не знаючи, попав в поток води, його понесло і видать, що налякався водій. Затормозив і вдарився в автобус. Посушлива погода, яка тривала більше тижня, замінив проливний дощ, який вже встиг надіяти багато лиха. Окрім затоплення багатьох вулиць, непогода забрала життя одного із мешканця Хмельницького. Три дощові калюжі були і по вулиці Курчатова. Їхня площа як декілька олімпійських басейнів. Людям приходилось або ж мочити ноги, або ж ризикувати життям, перебігати дорогу у невстановленому місці. Чого не переходити, по пішоходу не переходити? Так не можна перейти, в зв'язку з тим, що, бачите, лівневі системи не працюють і куди діватися. Приходиться йти в обхід дуже далеко і порушувати правила дорожнього руху. А як маєте дорогу переходити? Ви шукаєте шляхи? Довгий ход! Дякую, можу в план. Збирається дорогу переходити. Я не знаю. Десь вверх туди прийду. А чому тут не переходить? Бо тут води повно. Як же я перейду? Зараз в план буду йти. Скажіть, а як збирається дорогу переходити? Перелетіти? За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства, ніяких підтоплень чи то вулиць, чи то будинків в нашому місті не було. Всі системи справлялись справно. Центр, скажіть, чому от не справляються, наприклад, там водові системи? У нас все справляється.
Трошки гірше в нас по Проскурівському підпілля, на яке виготовляється проектно-кошторисна документація. Далі в нас проблем ніяких немає. Мешканці вулиці Курчатова кажуть, проблеми із паводком трапляються декілька разів на рік. Звернення до влади про усунення проблеми так і нічого не дають. Я живу на вулиці Курчатова 4/2, і це на протязі 30 років ця проблема не знята, як на вулиці Олімпійська, так і по всіх інших. Це вже така от проблема з цією колобанією тут? Так, вчора мені як дощ, так і тут насоси викачують. Постоянно. Влада тільки для себе думає, як їм краще. Ну, не про людей. Скарги та звернення мешканців, схоже, не потрапляють за адресою. Віктор Чапайдак каже, до них нічого не надходить. В нас не було підтоплення, скарг в ЖКГ не надходило. Люди додають, з проблемою можна впоратися. Жартують, зливам йти не заборонять, а от збільшити та регулярно чистити системи водовідведення можливо. Це міська влада повинна зробити комплекс заходів, які би забезпечили безпечне виконання робіт, в першу чергу для дорожників, і профінансувати ці всі заходи. Цього тижня столиця Грузії також постраждала від великої води. Жертвами паводку стали декілька десятків людей. Окрім бурхливих потоків води, грузини на вулицях побачили і крокодилів, і бегемотів. Та крім бідних тварин, увесь світ спостерігав іншу картину. Сотні мешканців Тбілісі вийшли на вулиці і самотужки усували наслідки стихії. Чи можливо це уявити у нашому місті? Схоже, хмельничани та комунальники так і будуть перекидати обов'язки один на одного. Добре, хоча б що в зоопарку в нашому місті немає. Максим Посполіта, Юрій Сова, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив». Біженці чи вимушені переселенці? 20 червня відзначають Всесвітній день біженця. Україна долучилася до цієї ініціативи ООН 2002 року. Тоді й не думали, що за якийсь десяток років з'являться вимушені переселитися війною українські громадяни. Біженці чи переселенці? Навколо цього питання і досі точаться дискусії. Проте для тих, кого війна змусила залишити власні домівки і шукати, якщо не щастя, то безпеки на чужині, статус ваги немає. За майже рік для 7 тисяч кримчан та донбасців Хмельниччина стала рідним краєм. Як нині живуть українські де-юре вимушені переселенці, де-факто біженці, ми дізнавалися на цьому тижні. Родина пані Наталі з Луганщини на початку жовтня виїздила під посиленим конвоєм. Її чоловіка, українського МНСівця, ЛНРівці внесли до чорного списку. Тоді армія стала відступати. Моему мужу пришло известие, ну, знакомые сообщили, что он в списках на расстрел ЛНР. Поэтому мы срочным порядком, спасибо батальону «Айдар» и спасибо нашим коллегам МЧСникам, которые помогли нам выехать. Мы уезжали под усиленным конвоем вооруженным. Дісталися Хмельницького. На перших порах допомогли колеги чоловіка, МНСівці та Червоний Хрест. Вони нас забезпечили повністю картошкою, консервацією, купили нам мішок макарон. Ну, це все таке, я говорю, саме необхідне. Ми звернулися в Общество Красного Креста, нам одразу дали набори хімії, теж таке, що необхідне. Вот. Набор круп. Нині міський Червоний Хрест чим може, тим продовжує допомагати. Видають пайки та мають банк одягу. Щоправда, грошей критично мало, бо Хмельниччина далеко від зони конфлікту. А ще далеко не всі переселенці хочуть заробляти на життя самотужки. Якщо людина хоче працювати, вона працювати буде. Але якщо вона не хоче, її ніхто не заставить. Більш йде така тенденція, що нам хтось щось має дати. Родина Толмачових швидше виняток, аніж правило. Діти у школі, дорослі працюють. До речі, пані Наталя, наша колега на Луганщині, теж працювала журналісткою. У Хмельницькому знайшла іншу роботу. Журналіста не знайшла спеціальність таку. В центрі зайнятості мені нічого не пропонували. Але коли я звернулася, увидела, вернее, в центрі зайнятості об'явлення о том, що в садик, куди ходить мій дитина, требується повар. Я обратилась к заведующей, но так как у меня не было соответствующего образования, она говорит, у меня есть другая для тебя специальность, не хочешь няней пойти? Я б согласилась. Вот я работаю сейчас няней. Кожен із вимушених переселенців за рідною домівкою сумує, та не кожен хоче повертатися. До своїх осель їх тягне більшість, але знаю багато людей, які не хочуть вертатися. Вони кажуть, що вже Хмельницький – це їх же буде така батьківщина, і вони тут залишаться вже назавжди.
7 тисяч зареєстрованих переселенців у нашій області більше тисячі шукали роботу через центр зайнятості. Так працевлаштували більше ніж 200. На жаль, не всі вимушено переміщені особи погоджуються на працевлаштування, тому що рівень заробітної плати, який пропонується у Хмельницькій області, він на порядок нижчий, ніж та заробітна плата, яку вони мали. Якщо людина мала високу заробітну плату і зараз вона претендує на свій страховий випадок, і допомога по безробітті її може бути в межах, ну скажімо, отримують нас і до 2,5 тисяч гривень, то рівень заробітної плати, який ми можемо зараз запропонувати, це від мінімальної 1218 гривень. Утім, можна роботи і не шукати, започаткувати власний бізнес. В Чемеревецькому районі, наприклад, розводять кіз, з Криму приїхали переселенці, з Донецька приїхали переселенці, розводять кролів, вони взяли одноразову виплату допомогу. В Дражнянському районі розводять свійську птицю. Ось останній переселенець у нас був, який отримав одноразову допомогу, буде займатися виробництвом біодизеля. Не всі шукають роботу у центрі зайнятості. Чоловік пані Валентини свою знайшов самотужки. Родина Пелехів на Хмельниччині майже рік. 11 місяців тому збиралися на гостини на Тернопільщину та за півмісяця відпустки рідний Харцизьк окупували. Взриви були в самому місті, люди були в паніці, звісно, і багато часу підряд жили люди в підвалах. Спочатку оселилися у сусідньому Тернополі, та донька пані Валентини знайшла роботу у Хмельницькому фітнес-тренером. Згодом у Тернополі залишився лише син із невісткою та новонародженим внуком Богданом. Поначалу, звісно, я унивала. Мені казали, що все розрушилось в моїй житті. А потім я поняла, на самом деле наступив просто другой період жизни. И то, что мы все вместе с семьей, это самое было ценное. Жінка каже, від держави допомоги не чекає. Руку помочі простягнули самі хмельничани. Наприклад, цю орендовану квартиру облаштували меблями, посудом та побутовою технікою саме завдяки їхнім старанням. Ми цю квартиру зняли буквально слово пустою. Тобто тут нічого не було. Тут була печка газова, умивальник, два шкафа і все. Більше нічого не було. Ми спали на матрасах, у нас не було стола, стульів, нічого цього не було. Вот, а спустя некоторое время у нас то, что вот сейчас вы видите, оно у нас уже все есть. Это благодаря только людям. Только людям, которые выходили навстречу, отзывались, привозили. Все, как говорится, давали в пользование бесплатно, ни за что мы не платили. Чи повертатися додому? Наразі про це Пелехи воліють не думати. Та вдячні добрим людям за підтримку. Ми самі шукали, не вийшло, але з'явився той чоловік, який тільки замовив слово, його взяли на роботу. Пусть це, може бути, недостатньо великі суми зароблюються на даному етапі, але ми можемо жити. Тому людям сказати, просто не отчаивайтесь, просто не отчаивайтесь, просто живите. И пусть эта жизнь будет действительно с Богом и с миром, и чтобы никогда в этих краях не наступила война. Потому что там мы, конечно, не ожидали войны. Наталка Бахамент, Юрій Сова, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив». Чому ж держава не допомагає цим людям? Цього тижня ми мали змогу запитати у самого міністра соціальної політики України. Павлу Розенкові обласна влада влаштувала екскурсію соцзакладами обласного центру. Чиновник побував і в центрі реабілітації інвалідів, і у військовому шпиталі, і на протезному заводі. Тож, часу на спілкування з пресою багато не мав. Та про державну допомогу переселенцям і долю Хмельницького протезного заводу все ж таки розказав. Держава, з одного боку, виділяє на підтримку родин невеликі кошти. Да, для працюючої людини там, це 440 гривень, для непрацюючої 880 гривень. Для інвалідів ми, до речі, прийняли рішення, що на рівні прожиткового мінімуму сьогодні для непрацездатних це сьогодні 949 гривень. Це начебто невеликі кошти. Але коли ми дивимося на масштаб держави, то лише за от, півроку, за три місяці минулого року і за цей весь рік ми використаємо лише на фінансову підтримку переселенців суму, яка налічує 4 мільярди гривень. Це колосальні гроші лише на одну програму фінансової допомоги цим. Це не забезпечення житла, не нічого, тільки фінансову підтримку. Тому для держави
ніхто не готувався, очевидно, до того, що ми сьогодні будемо мати 1 мільйон, практично 400 тисяч переселенців. Вчора була статистика Організації Об'єднаних Націй, що сьогодні в Україні чисельність біженців більше, ніж під час Другої світової війни. Тобто масштаб катастрофи гуманітарної, колосальної. І тому ми сьогодні говоримо про те, що держава самостійна, і дуже важко внести таке велике навантаження, тому наша перемога і наша робота планується і здійснюється в трьох напрямках. Підтримка держави, підтримка місцевих органів влади, і мені дуже приємно, що місцеві програми є підтримки переселенців. Третє – це підтримка міжнародних громадських організацій, міжнародних таких потужних організацій, як Червоний Хрест, програма біженців, Організація Об'єднаних Націй, програма розвитку Об'єднаних Націй, ЮНІСЕФ, всі сьогодні міжнародні організації дають підтримку як гуманітарної допомоги. І третє питання – це безумовна ініціатива простих людей, волонтерські ініціативи, громадські організації. Наше міністерство постійно працює з представниками громадянського суспільства. Буквально декілька днів тому ми провели чергову таку масштабну зустріч в Києві, де було присутнє біля 400 людей, представників громадських волонтерських організацій, де ми з ними спільно відпрацьовуємо позиції, де за відсутності державного фінансування, бо його просто немає, ми можемо допомогти цим людям. Тому нам дуже важко. Формальний статус – це, звичайно, добре. Сьогодні і без цього формального статусу цей центр є одним із центрів Західного регіону. Бо тут сьогодні проходять протезування, проходять реабілітацію люди сьогодні з усієї України. Можна дати йому назву, але під цією назвою нічого не буде стояти. Сьогодні тут є потужна база. І сьогодні фахівці центру працюють сьогодні на всю Україну. Тому де юра це питання буде розглядатися, а де-факто цей центр вже є потужним осередком якраз науки, технологій Західного регіону. Кому закон не писаний або орендне свавілля? У Чернелівці, що на Красилівщині, орендар ставка тероризує громаду села. Мало того, що не дає купатися та рибалити, чинить самосуд. Постраждалих від рук господаря не бракує. Під гарячу руку потрапило ледь не пів села. Люди не раз зверталися до міліції, а результату – нуль. Стомившись, вони вийшли на акцію протесту. Що із того вийшло, знає Оксана Чушкіна. Село Чернелівка Красилівського району бунтує ось уже другий тиждень. Люди повстали проти орендаря місцевого ставу. Останні роками нагарматний постріл не підпускає місцевих до води. Тут і собаки, і охорона, колючка, і навіть саморобне КПП. Перші впевнені кроки без остраху на власну землю селяни роблять у супроводі журналістів. Доступ до ось цієї водойми люди отримали лише сьогодні. Роками орендар ставка не допускає жителів Чернелівки сюди. Не дозволяє ані рибалити, ані купатися, каже, водойма – його власність. А люди тут – персони нон-грата. Небажаних гостей орендар не жалкує. Олексій – один із тих, хто потрапив під гарячу руку хазяїна. Хлопця били битками, над ним знущались лише через те, що він насмілився ступити ногою на територію, прилеглу до водойми. Ось ця біта, якою мене били того року, в листопаді, це одна з цих біт. Ну, ще резинової я не бачу, звісно. Того дня Олексій разом із другом не планували ані рибалити, ані купатися. Просто проходили повз водойми. Несподівано на них налетіли хазяйські сини і почали дубасити битками. Знущались довго, утім цього їм виявилось замало. Незважаючи на те, що на дворі було досить холодно, листопад місяць хлопців змусили роздягнутись, аби продовжити свої звірячі розваги. Ми розділись догола, в одних тільки плавках осталися. Ми нас там здівалися, там тако штовхали, потім забрали в нас мобільні телефони, сказали, йдіть за нами, ми пішли в воду. Вони двоє посідали, два його сина посідали і заставили нас
тягати їх по ставку голими зранку. Наступного дня обидва хлопці заявили на кривдників. От тільки покарати їх чомусь не можуть і досі. До речі, безкарними місцеві рибні магнати залишаються не вперше. Ще у 2009-му в міліцію зверталась і Ольга Пилипівна. Її город виходить до ставу. Того дня чоловік рибалив, а жінка поралася з городиною. Ніщо не віщувало біди. Аж раптом з очерету вискочив син орендаря і з пістолетом в руках кинувся до стареньких. Той підходить до нас. Ні слова, ні півслова, ломить ту удочку і з пістолетом до діда. Я не знаю, пістолет це дитячий, бойовий, чи ігрушечний, чи газовий, я їх не розумію. Я його сину за руку, він мене в груди, діда в груди. Жителі села твердять, чинити свавілля орендар не втомлюється. І додають, прекрасно розуміють чому. Їх орендар – людина при посаді, тому й закони для нього не писані. Остап'юк Володимир є, являється орендарем і директором водохранилища, яке подає на Хмельницьку воду. Я прийшов на удочку, ловив. Я до нього кажу, є закон, що можна ловити на удочку рибу. Він каже, хто зараз за закони, хто, як можна так, щоб на закони ніхто не дивиться, ніхто зараз закон це нічого каже. Аби відвадити рибалок, не так давно попри берег орендар накидав хлорки, кажуть місцеві. Хоча раніше з барського плеча офіційно дозволив ловити. Щоправда, лише у вихідні. Це при тому, що відповідно до законодавства обмежень на любительську ловлю для місцевого люду взагалі не існує. Розрішив там нам ловити рибу в суботу і в неділю на вихідні. Сипе хлорку під берег, ніхто нічого не зловить. Нігде. Не зловить і не покупається. Зі сторони села став обгороджено колючим дротом. Знову ж таки, попри вимоги законодавства, котре доступ до води не обмежує. Він кілометр два розкидав колючої проволоки, щоб ніхто не міг залізти в очерет і купатися. Місцеві переконують про те, що робиться на ставку, знають давно і усі. І додають, незважаючи на це, в районі ані влада, ані правоохоронці, ніхто не поспішає пришпорити знахабнілого пана. Місцева міліція, до прикладу, приїхала на став лише після прохання журналістів. Втім, навіть під прицілом відеокамер на скарги селян реагували досить мляво. Зважаючи на це, власне розслідування люди розпочали самотужки. Перше, що побачили – електролов. Це називається електроловом, якими виловлюється незаконно, виловлюється риба. Вони підключаються до електроенергії, от будемо дивитися, до акумулятора, і риба глушиться током. Наступна знахідка – зброя. Місцеві твердять, її застосовують незаконно, адже вона не зареєстрована. Орендар зберігає тут незареєстровану зброю, з якої він ночами стріляє по людях. Вона зберігається в цьому зеленому залізному будиночку. До речі, будиночки, розташовані на місцевості, також не оформлені. Принаймні так твердить сільський голова Чорнолівки. Каже, дозволу на їх будівництво не давала, відтак звідки вони і гадки немає. За мій період працювання в органах місцевого самоврядування ніякого дозволу особисто я, як сільський голова, не надавав. Цей ставок, ця територія, дорога знаходиться за межами населеного пункту, але на території Чорнолівської сільської ради. Без відповідних дозволів на території провели й світло. Красилівському РЕМ даний лічильник не зафіксований. Все, що не зроблено, все зроблено з порушенням. Чи так це насправді? Чи можливо орендаря обріхують? Наша знімальна група хотіла дізнатись із перших вуст. Утім, знайти його ані на роботі. Директор поїхав в Хмельницький на нараду. Ані вдома нам не вдалося. Не пощастило і районним правоохоронцям та людям, котрі не один раз телефонували чоловіку, аби запросити його на розмову. Діалогу так і не вийшло, абонент поза зоною досяжності. Місцеві кажуть, не зійдуть з місця доти, доки орендар не покажеться їм на очі, а міліція не виконає свої прямі обов'язки. Ми будемо чергувати тут до тих пір, поки не з'явиться орендар. І поки міліція не перевірить, що це за зброя, чи вона є зареєстрована, вилучить, складе протокол, тоді будемо бачити, як будуть дії наші відбуватися подалі.
Оксана Чушкіна, Андрій Храбус. Підсумки тижня для телеканалу «Ексклюзив». Наразі бої за Чернилівський став тривають. Правоохоронці уже порушили кілька кримінальних справ, а орендар погрожує покалічити селян. Продовження історії дивіться в програмі Оксани Чушкіної «Досить». А наступні підсумки тижня побачите вже через 7 днів на нашому телеканалі.